вони її зародували Конституцію, вони її зародували законодавство України. Вони нехтують народом, вони нехтують країною. Для них саме дорожче це те авто, на якому вони їздять, кресло м'яке, в якому вони сидять. Це те, що звенить у них в карманах, що є на їхніх рахунках. Ніхто із них не дбає про майбутнє України. Ніхто не дбає про те, що чекає їх попереду. Вони навіть цього не бояться. Вони знають тільки кожного дня рахувати, рахувати та збагачувати свої статки. Ми хочемо сказати, що такі слуги народу нам не потрібні. І ми прості громадяни об'єднуємося в організації.